це не Макларен і не Ламборгіні. Це дійсно справжній український спорткар Химера. При створенні автомобіля ми звернулися до древньогрецької легенди. Його мощний вид, його агресивність в деталях, його ізгиб дуже схож з древньогрецьким существом під названням Химера. Власник і розробник, бізнесмен, автоколекціонер, а головне громадянин України Андрій Джазовський. Модели спорткара дві. Одна з бензиновим двигуном, інша з електричним. У першому варіанті встановлено мотор від Audi R8 потужністю 1200 кінських сил. У другому на 200 конячок менше. Цей автомобіль лише макет. Оригінальні ж моделі зараз тестуються на треках в Іспанії. І результати дивують. Навіть розробників до 100 км на годину вони розганяються менше, ніж за 3 секунди. Найбільшою гордістю розробників став саме електродвигун і система акумулювання енергії. Батареї вистачає на 1000 км, а заряд відновлюється за півгодини. Якщо в дальнейшем буде утверджено і поставлений іменно графеновий двигатель, то я не знаю, хто з нами буде конкурувати. Як тільки в мережі з'явились перші фотохімери, з Росії полетіли звинувачення у плагіаті. Начебто схожий дизайн вже розробив АвтоВАЗ. Власник українського спорткара всі закиди спростовує. У нас є патент технологічний і патент на дизайн. Тому те, що відбувається в інтернеті, обговорюють якийсь Ладу Равен, то повірте, навіть завод Лада АвтоВАЗ навіть об цій машині взагалі не знає. За попередніми оцінками, вартість такого автомобіля стартуватиме від 700 тисяч євро. І розробники вже отримали 10 передзамовлень з Арабських Еміратів та країн ЄС. До кінця 2017 року суперкар має пройти останні випробування і з'явитись в продажі. Хімера пройшла вже сертифікацію європейську. Остались краш-тести і омологація для того, щоб почати повномасштабне будівництво даного автомобіля. Андрій Джазовський каже, такі автомобілі реально було б збирати і в Україні. Але цьому заважають високі податки і відсутність інфраструктури. Тому виробництво планують організувати в Іспанії. Ігор Токар, Олександр Шиян, 24 канал.